Закарпатська Україна – держава, яка проіснувала один день. Та не одна людина віддала своє життя. Аби 15 березня 1939 року проголосили її незалежність від Чехословацької республіки. І хоч з дня існування держави минуло 85 років, цю дату вшановують досі. Насправді, 85 років назад наші земляки зробили свій свідомий цивілізаційний вибір – чи бути вільними, чи бути поневоленими кріпаками. Сьогодні це є результатом, що тоді був закладений цей генетичний код бажання до волі, до свободи, до того, що людські цінності є на першому місці. Ужгородці з самого ранку з квітами зібрались біля пам'ятника Августину Волошину, президента Карпатської України. Квітами на урочисті події прийшов і військовослужбовець Тарас. Чоловік вдома проходить реабілітацію після поранення. Каже, не міг не оминути події, адже нині ця дата є напрочуд символічною. Це дні, коли в 1939 році закарпатський народ, український народ показав на весь світ про те, що ми готові битися і готові відстоювати все своє українське. І ми є Україна. Тобто закарпатці, Карпатська Січ, знаючи, що програють фізичну війну проти багатотисячної армії окупанта, знаючи, що йдучи в бій, вони просто прольють кров на нашу рідну Закарпаття, вірили в одне – про те, що на тій землі зросте нове покоління, коли довершують їхню справу. 2024 рік ми продовжуємо боротьбу наших героїв, наших дідів, котрі хотіли просто одного – жити в незалежній соборній Україні. Цьогоріч також в області відзначають 150-річчя з дня народження Августина Волошина – українського політичного, культурного та релігійного діяча. З цієї нагоди Закарпатський народний хор підготував особливу програму. Ой, над пустом ворон кряче, а за сином мати. Виконаємо стрілецькі пісні, і які живуть упродовж десятиліть в нас на Закарпатті, всій Україні. Молодь і, ну, взагалі, прийдешнє покоління повинно знати свою історію. Закарпатський хор виконав стрілецькі композиції. Небайдужі жителі поклали квіти у підніжжя пам'ятника Августину Волошину, завершили вшанування гімном України та побажанням Україні мирного неба над головою.